НАТО планує між тим збудувати штаб-квартиру сухопутних сил Альянсу у Фінляндії. Це дозволить розширити діяльність командування Об'єднаних сил. Про це заявив міністр оборони Норвегії Бьорн Аріль Грам, якого цитує видання Ілталехті. За словами посадовця, створення нового центру командування дозволить отримати плоди членства всім північним країнам в Альянсі. Чекаю, що ми будемо під єдиним командуванням та частиною єдиного регіонального оборонного плану. Таким чином, у нордичних країн буде спільне стримування та оборона, наголосив Грам. Ця штаб-квартира буде розташована в місті Міккелі на півдні Фінляндії, що приблизно за 100 кілометрів від кордону з Росією. Таким чином, новий командний центр підпорядковуватиметься командуванню Об'єднаних сил у Норфолку, Штати. Для роботи в Міккелі відправлять щонайменше 375 офіцерів країн-членів Альянсу. І буквально, бачите, за 140 кілометрів від кордону з Росією Фінляндія, яка стала 31-м членом Північно-Атлантичного альянсу. Нагадаю, буквально трохи більше місяця тому до неї долучилася Швеція, ставши 32-м членом Північно-Атлантичного альянсу. Відтак, спільний кордон Російської Федерації з НАТО вже становить більше 2300 кілометрів, а Путін же ж і розпочав свою священну денацифікацію і війну проти України, аби не допустити розширення НАТО. Ні в коїм случаї. От кой случай до нього і прийшов. Просто кує і меле. І не кує, і не меле тепер Путін. І він поки погрожує разом із своїм міністром Остап'єнні Кужугетовичем Шойгу про те, що він буде створювати Ленінградський Восточний округ, значить, біля кордонів НАТО. Про те, що вони там будуть виводити на тренування кораблів Балтійське море, яке фактично вже тепер після вступу Швеції є морем НАТО, а не явно не Російської Федерації. І там теж горять кораблі, да, якісь диверсанти працюють Божої волі. Чи просто Божа воля відпрацьовує, вона так точно знає, куди влучати просто ціль. Але Путін ось так добивався не розширення Альянсу, а добився зовсім іншого. І поки він погрожує створенням нових військових округів, то і нові країни-учасники Північно-Атлантичного альянсу не сидять, склавши руки, і також розширюють свої спроможності і ресурсність неподалік від агресора, тому що всі вже розуміють, що Путін абсолютно не має ніяких меж, не має в своїй голові ніякої реальності, він живе в мареннях, і ці марення, зокрема, вкладаються в його картину того, що йому треба іти атакувати НАТО, бо він же захищає кордони Російської Федерації, бо це ж НАТО його і атакує. Я думаю, він сам не може знайти, що де починається, яка брехня в нього вже, але все одно продовжує в неї свято вірити. Між тим, Путін сподівається, що Захід залишить Україну без підтримки. Голова Пентагону Ллойд Остін заявив, що національна безпека Штатів нині залежить від американської рішучості в підтримці України. За його словами, російський диктатор Путін сподівається, що західні партнери покинуть Київ. Остін наголосив, американська бездіяльність поставить вільний світ під загрозу та створить ризик немислимих витрат і небезпек. Як пояснив міністр, Китай та інші країни спостерігають за ситуацією навколо України, діями Росії та реакцією Штатів. Він відзначив, що Збройні сили України, попри перевагу Російської Федерації у людських та матеріальних ресурсах, зробили чудову роботу і змогли відвоювати близько 50% території, захопленої окупантами на початку повномасштабного вторгнення. Остін заявив, що Україна не вимагає партнерів воювати за неї, а лише просить про засоби для підтримки власних зусиль. Наша безпека в ці неспокійні часи залежить від американської рішучості. Путін робить ставку на те, що Сполучені Штати похитнуться, покинуть наших друзів і залишать Україну в смертельній небезпеці. Якщо Кремль візьме гору в Україні, це підбадьорить потенційних агресорів по всьому світу, і Сполучені Штати будуть набагато менш безпечними, якщо Путін здобуде свою перемогу в Україні. Без допомоги у сфері безпеки вони не зможуть поповнити запаси вкрай необхідних систем протиповітряної оборони, що потрібні їм для захисту свого народу, і їхні інші оборонні можливості атрофуються. Спроба міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона між тим під час візиту до Штатів переконати екс-президента Дональда Трампа, який так хоче стати президентом наступним, дозволити Конгресу США надати Україні військову допомогу в розмірі $60 мільярдів, схоже, провалилася. Аргументи Кемерона, як раціональні, так і емоційні, схоже, наштовхнулися на боротьбу за владу всередині республіканської партії. Про це пише видання The Guardian. Як зазначають журналісти, Кемерон сподівався, що Трамп дасть сигнал про
зміну курсу, принаймні полегшивши йому шлях до зустрічі з Джонсоном. Під час приватної вечері в маєтку Трампа Мар-а-Лаго у Флориді Кемерон закликав політика визнати, що в інтересах США, щоб російський диктатор Путін не отримав винагороду за захоплення земель в Україні. Він також наполягав на тому, що до саміту НАТО у Вашингтоні в липні 2024 року для кожного члена НАТО будуть розроблені плани досягнення або перевиконання цільових витрат на оборону. Однак голові британського МЗС навіть не дозволили зустрітися зі спікером Конгресу США Майком Джонсоном, який теоретично міг би винести законопроєкт про надання військової допомоги на голосування. Британські офіційні особи наполягали на тому, що зустріч із Джонсоном не відбулася через неузгодженість розкладів. Кемерон у свою чергу сказав журналістам, що знайде час, щоб зустрітися з будь-якими людьми в Конгресі, які будуть раді розмові про допомогу Україні. На спільній прес-конференції Девід Кемерон і держсекретар США Ентоні Блінкен повторили свої заклики до Конгресу розблокувати надання допомоги. Майбутні покоління можуть озирнутися на нас і сказати, чи достатньо ми зробили, коли ця країна була захоплена диктатором, який намагався силою перекроїти кордони. Чи засвоїли ми уроки історії і чи достатньо ми зробили, сказав очільник МЗС Великої Британії. Як пише The Guardian, аргументи Кемерона не подіяли. Радикальні республіканці, які виступають проти допомоги Україні, та крило МАГА, продовжують погрожувати спікеру Джонсону відставкою. Буквально сумасшедша Марджорі Тейлор Грін, яка ініціювала цю відставку ще до того, як пішов Конгрес на свої великодні канікули і просто бігає в своїх теж якихось мареннях за Джонсоном і хоче його знести, такий його страшний сон наяву, якщо той поставить пакет допомоги на голосування. Своєю чергою передвиборчий штаб Трампа заявив, що на вечері з Кемероном обговорювали такі питання, як майбутні вибори у Штатах та Великій Британії, політичні питання, пов'язані з Брексит, необхідність виконання країнами НАТО своїх зобов'язань щодо витрат на оборону і припинення вбивств в Україні. Добре, що хоч поговорили. Президент України Володимир Зеленський назвав мирний Трамп Дональда Трампа водночас по завершенню війни, який опублікували у медіа, примітивним. Зеленський вкотре нагадав, що Україна не хоче поступатися своїми територіями та вести переговори з Путіним, оскільки йому не можна довіряти. Якщо йдеться про те, що ми просто віддамо наші території, якщо це ідея, то це дуже примітивна ідея. Якщо у Трампа дійсно є свій підхід до швидкого завершення війни, то я був би дуже радий вислухати цю ідею. Але нам потрібні сильні аргументи, нам не потрібна фантастична ідея, нам потрібна реальна ідея. На кону людські життя, ми не можемо жартувати і ризикувати. Україна не хоче поступатися своїми територіями та вести переговори з Путіним, оскільки йому не можна довіряти. Ми можемо домовитися про що завгодно, але питання в тому, чи буде він цього дотримуватися. Також Зеленський повідомив і нагадав нам уже вкотре, що Трампа запрошували в Україну неодноразово, і публічно запрошували, і не публічно запрошували, щоб він своїми очима побачив ситуацію, зробив певні висновки. Я точно готовий зустрітися з ним, каже Зеленський. Трамп сказав, що він хоче, але не знає, коли зможе це зробити.